Верховна Рада ратифікувала фінансову угоду з Європейським інвестбанком щодо позику 200 мільйонів євро на розвиток міського громадського електротранспорту. І в рамках угоди Україна отримає гроші на придбання 20 трамваїв, понад 200 тролейбусів та 65 електробусів. Попередньо гроші отримають 18 міст України, найбільше – Хмельницький. Для Одеси ж передбачено не так багато. Від угоди з Європейським інвестбанком наше місто отримає 30 нових електробусів. Долучаємо до розмови нашого наступного спікера Андрій Бахметєв, політолог та громадський діяч з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Да, доброго дня. Дякую, що разом з нами. Наше місто має отримувати 30 нових електробусів. На які маршрути вони могли б піти? Як ви думаєте? Ну, мені здається, що вони підуть саме на найбільш популярні маршрути, де вже зараз діє громадські, ну, маршрутні таксі, які зараз знаходяться в жахливому стані. Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній день в нас дійсно є проблема, про це каже і міська влада, про це кажуть мешканці міста, про те, що оці жовті маршрутні таксі, вони вже не придатні для використання, вони постійно скаржаться на те, що вони ламаються, вони потрапляють в ДТП, і я вважаю, що саме на цих маршрутах ми зможемо замінити ці маршрутні таксі на тролейбуси. Скоріш за все, я вважаю, що саме ці 30 нових тролейбусів, вони можуть піти на маршрути, які з'єднають центр міста з Суворівським районом, саме з селищем Котовського. А чому, на ваш погляд, Хмельницькому та Вінниці дають більше електробусів? Тому що ці міста вже давно взяли орієнтир на розвиток громадського транспорту. Тобто сьогодні в нас є оця певна проблема в українських містах, в тому числі в Одесі, що в плані розвитку транспортної інфраструктури орієнтуємось на розвиток автомобільного транспорту, тобто на розвиток інфраструктури для паркування там приватних авто для автомобілістів. І це є дійсно проблема. Тобто, наприклад, у нас є піраміда Маслоу, яка там показує потреби кожної людини, так само є транспортна піраміда потреб будь-якого міста. Абсолютно всі європейські міста, в тому числі Київ, Хмельницький, Вінниця, той же самий Львів, вони зробили так, що на першому місці в плані розвитку їхньої транспортної структури знаходиться пішохід, далі йде громадський транспорт, далі йде розвиток там веломаршрутів, велотранспорту, і вже лише потім приватне авто, там доставка і так далі. В Одесі є в цьому проблема, частина наших чиновників, міська влада, вважаю, що нам потрібно створювати додаткову інфраструктуру саме для приватного авто. І тим самим ми створюємо додатковий цей індуктивний попит, коли ми будуємо нові паркувальні місця, ми будуємо нові паркінги, ну, чи плануємо там будувати нові паркінги. І це створює мотивацію для людей купувати ще більше приватного авто, і наше місто буде далі потрапати від заторів. І саме тому мені вважається, що сьогодні в нас є проблема саме з позиціонуванням міста, і міська влада або не хоче, або дуже повільно приходить до того, що нам потрібно більш активно розвивати громадський транспорт. Мені здається, що в Одесі також масово треба міняти трамваї. Як з цим питанням? Так, їх міняти можна, але знову ж тут виникає питання, за який кошт. Тобто заміна, там будівництво або заміна одного кілометру трамвайних колій, вона коштує десь близько 1 мільйона доларів. Це досить великі кошти, і мені здається, що зараз, доки ми там вирішуємо транспортні проблеми, це з будівництвом того ж самого Іванівського мосту, куди піде левого часто саме дорожнього фонду, то саме зараз в таких умовах для нас є єдиним вихідом, це, скажімо так, отримання додаткових тролейбусів і заміна маршрутних таксі на основних маршрутах міста. А щодо будівництва та модернізації трамвайних і тролейбусних ліній в Одесі, це передбачається? Так. Тобто в цьому році і те, що було зараз в бюджеті, це заміна контактних ліній для тролейбусів, які буде модернізації. І як ще вже ходять чутки, що, скоріш за все, міська влада буде знову брати кредит в цьому році. І в тому кредиті, який планується брати, також буде закладено закупівля там і рухомого складу, і модернізація контактних ліній. Чи передбачається за ці гроші придбання електротранспорту для людей з інвалідністю? І скільки його взагалі в Одесі? Останні тролейбуси, які закупали місто, вони всі є низькопольними, але, як ми бачимо, десь відсотків 25-30 ще потребують заміни від загального складу тролейбусів. Але влада, вона планує закуповувати нові. Потрібна заміна, а ремонтувати?
і ремонтують, і потрібно їх ремонтувати, але знову ж з цим є проблема, тому що на все не вистачає коштів в міському бюджеті. Дякую, пан Андрій, за коментар. Спасибі, що долучилися до програми «Лайв Студія День». З нами на зв'язку був наш спікер. Щойно ми почули нашого спікера. Україна отримає 200 мільйонів євро на міський електротранспорт, що отримає Одеса, розказав нам політолог та громадський діяч Андрій Бахметєв. Завершимо другу інформаційну годину. Зараз пауза, потім повертаємося до роботи в прямому ефірі.